Мої вітання. Час новин на телеканалі «Лтава». Коротко про головне. З 1 січня наступного року дороги місцевого значення передадуть на баланс областей. Чи готові утримувати дороги у районах Полтавщини самостійно? У Полтаві стартував благодійний телемарафон «Дарунки Святого Миколая». Побажання загадували онкохворі діти. Жіночий погляд. В обласному центрі відкрили виставку світлини з зони АТО. В Україні триває децентралізація доріг. Відтак, з 1 січня наступного року дороги місцевого значення передадуть на баланс областей. Гроші на ремонти та експлуатаційне утримання таких шляхів надходитимуть із дорожнього фонду, який запрацює з початку 2018-го. Його наповнюватимуть із трьох джерел – акцизного збору, ввізного мита на нафтопродукти та з імпортованих на територію України транспорту і шин. Чи готові з наступного року утримувати дороги місцевого значення у районах Полтавщини самостійно? Дивіться далі. Заготовлена піскосуміш, відремонтовані та перевірені снігоочисні машини. За словами начальника філії Лубенської ДЕД Полтавського облавтодору Володимира Ткаченка, для утримання доріг цієї зими на підприємстві мають необхідні матеріали і техніку. Хто обслуговуватиме автошляхи місцевого значення після Нового року, каже, не знає. Є підприємства, які можуть ямочні ремонти робити, капітальні ремонти. Спеціалізованої техніки немає. Снігоочисна є техніка якась, є фермера, є десь щось є, а посипальної техніки немає. Згідно з указом Кабміну з 1 січня 2018-го, автомобільні шляхи місцевого значення перейдуть на баланс облдержадміністрації. А це близько 80% усіх автошляхів. Розподіл коштів по областях буде пропорційний протяжності доріг, які перебувають на балансі облдержадміністрації. Тобто, скільки кілометрів доріг буде на балансі, стільки надійде і коштів. Полтавська облдержадміністрація повинна створити спеціальний підрозділ, який буде опікуватися місцевими дорогами. Що стосується місцевого значення доріг, управління капітального будівництва буде розігрувати відповідний тендер. І за його результатами буде визначення організації, які будуть утримувати місцеві дороги. Начальник філії Глобинський райавтодор Віталій Водолазький каже, що дороги у їхньому районі з нового року, ймовірно, залишаться нерозчищеними. Договорів ніяких ми не заключали поки, тендерів ми поки ніяких не грали. Ні суміші я не бачив, не заготовлено, ні техніки немає. В основному все надіжда на райавтодор. Нагадаємо, на початку листопада голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко видав розпорядження, у якому доручив районним, міським, селищним та сільським радам розчищати дороги зимою 2018-го за рахунок власних коштів, видатки передбачити в місцевих бюджетах та укласти договори з райавтодорами. Райдержадміністрації мають створити резервний фонд для того, щоб купувати пальномастильні матеріали. Ольга Боцула, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини. Курси підвищення професійної кваліфікації для учасників АТО відкрили у Полтаві. На базі Полтавського університету економіки і торгівлі бійців навчатимуть за спеціальністю комп'ютерні науки та інформаційні технології за програмою «Основи комп'ютерної грамотності, програмування та веб-дизайну». Також курсами передбачені тренінги з розвитку міжособистісних навичок та організації власного бізнесу. Термін навчання – 1 місяць. Про це повідомили у Полтавській облдержадміністрації. І до подій на сході України. За минулу добу у зоні проведення антитерористичної операції російського окупаційного групування 22 рази відкривали вогонь по позиціях української армії. Унаслідок бойових дій жоден військовослужбовець не загинув, один поранений, повідомляють у штабі. На Луганському напрямку ворог з мінометів біля Лозового, Труїзбинки та Кримського випустив загалом близько 20 мін. Підступи до низки населених пунктів противник обстрілював із піхотного озброєння. Зокрема, з гранатометів різних типів, оборонців Луганського, Лобачевого, Лопаскіного та Зайцевого. А зі стрілецької зброї і великокаліберних кулеметів – захисників Малинового, Травневого, Жовтого, Новоолександрівки і Станиці Луганської. На Донецькому напрямку окупанти неодноразово обстрілювали з гранатометів і стрілецької зброї оборонців Водяного і Гнутового. А біля Павлополя бойовики вели вогонь зі 120-мм мінометів та озброєння БМП. Також прицільні обстріли зі стрілецької зброї російські найманці здійснювали по опорних пунктах неподалік Мар'їнки і Красногорівки. Окрім того, наші позиції у передмісті Авдіївки та на підступах до Кам'янки окупанти обстрілювали із усього спектру піхотного озброєння.
У Полтаві почастішали випадки так званого зачепінгу – екстремального способу пересування на тролейбусі або у інших видах транспорту. Полтавські поліцейські знайшли підлітків, які так пересувалися містом. Їх перехожі зняли на камеру, з порушниками провели бесіду. Яке покарання загрожує малолітнім зачепарам, знає моя колега Валерія Рибалка. Секретар Полтавської міськради Оксана Деркач на своїй сторінці в Фейсбук виклала відео, на якому троє неповнолітніх зачепилися за задню частину тролейбуса. Діти таким способом пересувалися містом. Відбувалося це у вечірній час, на вулиці була гроза та йшов дощ. Шляхом певної проведеної роботи вдалося встановити малолітніх осіб і, відповідно, ми запросили їх разом із батьками до правоохоронних органів для проведення профілактичної роботи. Зачепирами виявилися учні однієї із шкіл Полтави. Хлопці віком від 12 до 14 років. Батьки про розваги своїх дітей не знали. Наразі вони отримали попередження. Спершу я це дізналася від свого сина, який мені зізнався, що він катався на тролейбусах. Вдома я йому про це казала, що це небезпечно, що цього робити не треба, що це може дуже погано закінчитися. І за це все є також відповідальність і покарання. Відтепер зачепери перебуватимуть на контролю в правоохоронних органах. Хлопці свою провину визнали. Коли перший наш друг, всі йому казали, а зацепишся, зацепишся, він зацепився і поїхав. І я спробував. Потім у нас це пішла така мода. Мамі, мені, пожалуйста, ви ж так не буде. У разі повторення подібної ситуації батьків зачеперів очікує штраф від 119 до 255 гривень. Щоб молодь не приваблювали такі розваги, мати одного із підлітків рекомендує. Розмовляти зі своїми дітьми, бути їм друзями, тоді вони їм будуть довіряти і розказувати, і не бити їх. Люди, які практикують такі ігри, можуть отримати важкі травми, бути ураженими електричним струмом або ж померти, каже начальник відділу ювенальної превенції поліції Полтавщини Ірина Карюк. Вона закликає очевидців таких забав миттєво повідомляти про побачене в поліцію. Валерія Рибалка, Полтавські телевізійні новини. Волонтер, військова та журналіст. Три жінки зібрали свої фотороботи із зони АТО і влаштували у Полтаві виставку. Загалом представили 36 світлин, серед яких і знімки з передової. Подробиці у сюжеті моїх колег. Волонтер та автор світлин Олександр Сиротенко розповідає, фотографії показують бойові дії на сході України у кількох проявах – біль і страждання та бажання щастя і перемоги. Також у нас є тут багато символів, які, зокрема, показують жіночу долю у війні. Є старовинна сорочка як символ того, що в Україні майже в кожному столітті відбуваються якісь війни, перипетії, і жінки це переживають. Олександра показує своє фото, зроблене у грудні 2016 року. Коли ми приїхали в Авдіївку, почали вивантажувати гуманітарку, яку привезли, і я відразу помітила руки хлопців. Просто це таке відчуття, коли ти бачиш, що власне цими руками твориться наша історія, цими руками тримається наш мир. На знімку руки 23-річного Віталія Біляєва. Чоловік проходив службу в складі 72-ї окремої механізованої бригади. На передовій Віталій Біляєв отримав кілька поранень. Ми не встигали навіть не те, щоб почистити зброю, а зарядити автомат. Треба було вже знову йти в бій і знову треба було стріляти, кидати гранату і захищати себе більше, ніж захищати країну. Тому що тоді ми захищали більше себе. Нам було, звичайно, тяжко в Авдіївці. Це були території, які належали сепаратистам, які ми потихеньку відвоювали. За кожною людиною на фото є певна історія, говорить полтавський журналіст Анна Чапала. На виставці представлено близько 10 її світлин із зони АТО. Анна розповідає, завжди обговорює зйомки з військовослужбовцями. За кожною поїздкою ми запитуємо завжди, де можна побувати, що можна, що не можна, тому що це насправді дуже важливо. Це їхня безпека перш за все і наша безпека теж.
Також на виставці серед авторських фото представлені роботи Алли Федорченко, яка понад рік проходила службу в зоні АТО у складі батальйону особливого призначення «Січ». Виставка світлин триватиме до 7 грудня. Фотографії можна побачити у ветеранському центрі соціально-психологічної адаптації учасників АТО за адресою вулиця Спаська, 10. Ольга Гриненко, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини. У Полтаві стартував благодійний телемарафон «Дарунки Святого Миколая». Журналісти студії «Разом» телеканалу «Лтава» влаштували акцію для дітей з онкозахворюваннями. Волонтери та діти разом писали листи із побажаннями Святому Миколаю. Подробиці у сюжеті. Це онкогематологічне відділення Полтавської міської клінічної лікарні. Нині тут цілодобово перебувають на лікуванні близько 50 дітей різного віку. Цього дня вони пишуть листи із побажаннями Святому Миколаю. Чого хочуть хлопчики і дівчатка, запитуємо у них. Я хочу Барбі куклу, Жубащика, містер Жубащик і всю, мабуть. Я хочу відтримати автотрек. Щоб там були і поліцейські машинки, ну, щоб були маленькі. Наушники з мікрофоном, або, якщо він не зможе, то набор воєнного. Тут відділені дуже багато малесеньких. Теж хочеться, щоб всі діти були здорові. Листи із дитячими побажаннями розмістили на ялинці у Полтавському міському будинку культури. Кожен, хто хоче допомогти онкохворим, може взяти лист побажання та до 15 грудня принести подарунок. Цю ялинку чекають, що люди, дізнаючись про те, що в міському будинку культури вже є ялинка така добра, вони приходять до нас, беруть листи маленьких пацієнтів дитячої міської клінічної лікарні і здійснюють їх бажання. В тому році до нас долучалися навіть цілими класами. Привернути увагу до дитячих проблем та заохотити людей творити добро – головна мета проєкту, каже його учасниця і ведуча телемарафону Ліза Рудько. Я вже беру участь в «Дарунках Святого Миколая» третій рік. І це дає можливість подивитися на проблеми нашого суспільства зсередини. Можливо, раніше я не так розуміла, наскільки все важко. Але зараз я дійсно розумію, що ми не повинні стояти осторонь і допомагати хворим дітям. Подарунки морально підтримують онкохворих дітей, каже завідуюча відділенням онкогематології Світлана Шевченко. За її словами, після таких акцій малеча стає жвавішою та веселішою. Саме цей проєкт допомагає нашим діткам, які отримують лікування, отримати подарунки в стінах нашого відділення. І це завдяки цьому вони швидше одужують. Нагадаємо, благодійний телемарафон «Дарунки Святого Миколая» для дітей з особливими потребами у Полтаві влаштовують 12-й рік поспіль. Акцію проводять журналісти телеканалу «Лтава» за підтримки волонтерів Полтавського міського будинку культури. Анна Комар і Наталія Святцева, Полтавські телевізійні новини. 28 листопада вшановують преподобного Паїсія Величковського. Він народився у Полтаві у 18 столітті. Був аскетом та присвятив життя служінню Богові. За труди і духовні подвиги його визнали святим. Як у храмах рідного міста вшановували пам'ять преподобного, дивіться у сюжеті. Після навчання Паїсій Величковський мав повернутися до рідного міста як настоятель Успенського собору, але цього не сталося. Він мандрував по кількох монастирях. Більше 10 років Чернець провів на Афонській горі. Ще близько 20 у монастирі поблизу Драгомирни на Буковині. Преподобний старець Паїсій, він заснував величезну школу. І багато подвижників, його учнів, заснували багато монастирів. Якщо брати Румунію, то взагалі це особливо шанований старець. Сербія, Болгарія, Чехія, Словакія, Молдавія. Частку мощі преподобного Паїсія Величковського зберігають у 4 місцях, пов'язаних із біографією та діяльністю монаха. Христовоздвиженський жіночий монастир у Полтаві – одне із них. Визначено, що частички мощі будуть передані тільки в 4 місця, де безпосередньо підв'язався Паїсій. Це на Святу Гору Афон, в Драгомирному Мордовлахів монастир, в Сєку, в Нямць і в Полтаву.
У день вшанування святого у монастирі звершили урочисту літургію, а віряни могли прикластися до частини його мощей. Святкове богослужіння відбулося і в Свято-Успенському соборі Української православної церкви Київського патріархату. Його очолив патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, який спеціально приїхав до Полтави. Я завжди ходжу сюди, не тільки сьогодні. А сьогодні свято Паїсія Величковського, нашого заступника полтавського. Це велике свято, по-перше. Крім всього іншого, ми маємо таку можливість сподобатись, бачити, послухати, помолитися разом і отримати благословіння від нашого теж великої людини. Паїсій Величковський збирав рукописи слов'янських книг і виправляв у них помилки. Також він переклав на церковнослов'янську збірку духовних авторів під назвою «Добротолюбія». Канонізували, тобто зарахували до святих Паїсія Величковського 1988 року. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини. Приклад благочестя для ченців та дотримання доброчесностей для мирян. Так оцінив значення постаті преподобного Паїсія Величковського у сучасному світі патріарх Київський і всієї України Руси Філарет. Він на урочистій академії в обласному театрі нагородив лауреатів премії імені Паїсія Величковського. Відзнаку отримали у 4 номінаціях – духовне відродження, література, мистецтво та громадська діяльність. Паїсій Величковський відновив старчество, чернече життя впало і перестали існувати старці, тому що не було таких подвигів. І преподобний Паїсій відродив це. Кожному з нас потрібно було зробити вибір. Або ми залишаємось осторонь і робимо так, що ми нічого не помічаємо, або ми долучаємось до свого народу, долучаємось до своїх захисників і допомагаємо боронити нашу землю. Отримав премію імені Паїсія Величковського і колектив телерадіокомпанії «Лтава». У номінації «Мистецтво» нагороду отримала авторська група документальної стрічки «Повстала із небуття», присвячена відродженню храму Різдва Богородиці у селі Горбанівка. Сорок днів напередодні Різдва – період різдвяного посту. У християн східного обряду він розпочинається сьогодні, 28 листопада. З цього дня віруючі традиційно утримуються від звичних у повсякденному продуктів та недобрих думок і вчинків. Чи дотримуватимуться посту полтавці цього року та що радять лікарі тим, хто постує, дивіться у наступних випусках полтавських телевізійних новин. У Полтавському краєзнавчому музеї відбулися урочистості до 105-ї річниці від дня народження архітектора і краєзнавця Лева Вайнгорта. На них презентували виставку світлин з архіву родини Вайнгортів, за якими можна дослідити відновлення Полтави у період 40-х по 60-ті роки минулого століття. Біла альтанка – меморіал солдатської слави, театр імені Миколи Гоголя. Це частина тих пам'яток, до будівництва і відновлення яких – причетний Лев Семенович Вайнгорт. Він був головним архітектором Полтави у період з 1939 по 1970 роки. На його плечі, на плечі його співробітників, соратників, лягло встановлення Полтави після війни. І вони це зробили з шаленою любов'ю. Велика рана – це кадетський корпус. Це не просто проблема. А это просто уголовный кодекс. Это такое допустить, это просто боль страшна. Аби поширити любов до своєї спадщини та нагадати про необхідність її збереження, організатори влаштували історичну вікторину у Фейсбуці, що тривала 2 тижні. Питання викладалося о 10-й ранку. Я думаю, що десь о 10-й 10 вже була відповідь.
люди знають Полтаву, знають її історію. Я дуже сподіваюся, що вони щось змінять. Усього визначили 6 переможців, які у подарунок отримали книги про Лева Вайнгарта. Перше місце посів історик за освітою – полтавець Михайло Коваленко. Хоча на усі 34 питання так і не відповів. Питання були дуже складними, але разом з тим дуже цікавими. Такі заходи, вони безперечно дуже потрібні для популяризації власне історії міста Полтави, для, оскільки місто дійсно є унікальне в плані історично-архітектурного значення. Своє знайомство із Левом Семеновичем у 70-ті пригадує і Олександр Супруненко. Пізніше, упродовж 4 років, вони ділили один кабінет у краєзнавчому музеї. А ще перевидали книгу Михайла Родинського «Архітектурне обличчя Полтави». Це було дійсно явище. І більшість боялися це дати, тому що Родинський ще тільки-тільки реабілітувався. Лев Семенович дійсно йшов на це. Багато чого, як організатора, як, можливо, музейника, мене навчив саме він. Востаннє урочистості з нагоди вшанування пам'яті Лева Вайнгарта влаштовували 5 років тому. Тоді видали книгу з його працями «Провінційний архітектор». Анастасія Красносвободцева, Євген Ковальчук для полтавських телевізійних новин. Полтавські баскетболістки припинили виступати на змагання із Кубку України. Клуб «Полтава» у другому матчі зі столичними «Київбаскетом» поступився 79-53. Враховуючи, що перша гра завершилася внічию, до чвертьфіналу Кубка вийшли наші суперниці. Наступну гру полтавки проведуть 2 грудня у рамках вищої ліги на виїзді проти команди з Миколаєва. На цьому все. Вдячна за увагу. Гарного вечора. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненнями погода, місцями невеликі опади, слабка ожеледь. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі -1,6, а вдень від 2 морозу до 3 градусів тепла. У Полтаві вночі 3-5 морозу, а вдень від 0 до 2 градусів тепла.